Повертаємося до роботи в студії. Цими вихідними на території Черкаського аеропорту відбудеться фестиваль «Мрія Фест». Детальніше про організацію розкажуть сьогоднішні наші гості. Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Вітаю. Пане Михайло, розкажіть, звідки виникла ідея такого фестивалю? Ну, відвідуючи подібні заходи, авіашоу в Україні і за її межами, завжди звертав увагу більше не на дорослих, а саме на дітей, на їхні відкриті обличчя, очі. Вони всім повернуті до цього дійства. І виникла така ідея зробити це у рідному місці, в нашому дуже красивому місці, яке дуже гарно виглядає з висоти пташиного польоту. Але зробити не просто авіашоу, а доповнити його різноманітними активностями і цікавинками для наших дітей. Для того, щоб прийшовши на наші локації, дитина, підліток, мала змогу взагалі визначитись з напрямом своїх занять, побачити взагалі, чим можливо займатися. Вони зараз за наявності телефонів та планшетів, на жаль, не зовсім добре дивляться по сторонам, а дивляться тільки туди. От. Щоб ці діти мали змогу подивитися, чим можна займатися, які є гуртки, які можливі для старших дітей є професії на майбутнє, з якими можна оприділитись. І так виникла ідея зміксувати авіашоу і ярмарок професій, і зробити наш захід, який ми назвали «Мрія Фест». Чому мрія? Тому що для дитини, яка дивиться на літак, яка дивиться на якусь пожежну машину, для багатьох із них це є мрія майбутньої професії, майбутнього роботу, мрія майбутнього вибору. От. А також, враховуючи, що все-таки напрямок авіаційний, у нас Україна – це авіабудівна держава, і ми є власником заводу і найбільшого літака, який також називається «Мрія». І звідти пішла назва «Мрія Фест», на якій ми і зупинились після недовгих дебатів на цю тему. От. Локацію, звичайно, вибрали наш Черкаський аеропорт. За того, що, по-перше, він дозволяє приймати літаки, по-друге, це досить відкрита площа і просто дуже цікаве місце для людей, яке притягує взагалі. А які взагалі локації будуть представлені? У нас буде проводитись і музична сцена, буде працювати 2 дні, а рок-день дитячих гуртів закінчується хедлайнерами Атвінта і кімната Гретхен. А на другий день у нас реп-день, який теж, знову ж таки, представляє молодь, там, дитячі гурти, а на вечір у нас виступає такий відомий репер Ярмак. У нас буде великий такий турнір «Мото Джимхана», картинг, інтерактивний майданчик професій, великий фудкорт, який буде доповнювати комфорт наших гостей, да? Велика виставка освітня, науково-освітня, розважальна «Kids Science Expo», яка буде проводитись в приміщенні аеропорту. І на базі неї будуть на той момент працювати майстер-класи різноманітні. От на сьогодні я налічила у нас більше, ніж 25 майстер-класів на день різних, і тому всі бажаючі, хто захочуть себе щось в чомусь попробувати, щось цікаве для попробувати для дітей, можуть прийти саме от на ці 2 дні, і діти будуть задоволені. Бо таке різноманіття ми зібрали, що навіть, я думаю, що ні на одному фесті такого не було. Плюс наша виставка освітня, вона ще включає в себе промозону. Це презентація цікавих таких проєктів для дітей, освітніх проєктів, розвиваючих проєктів. Ну, можна навіть так от зробити таке маленьке промо. До нас приїде мультиплікатор відомий, який буде ліпити літочки з нашими малими, а потім ми їх навчимо ці літочки реєструвати як авторське право, як винахід, як такий. Тобто у нас різноманітні такі заходи для дітей, які відкривають для них можливості. Ми покажемо, що немає меж
Ти можеш просто працювати над своїми здібностями, бо кожна деталь, да, от яка от тебе от зараз розвиваєш, там пам'ять або там якісь там, там англійська мова, там мови, да, знання, це все якісь відкриття, це все якісь відкриті дороги до твоєї мрії. Плюс ми будемо презентувати велику виставку фотопроєкту «Мрій» від благодійного фонду «Я майбутнє України». Вона присвячена діткам-інвалідам, які фотографувалися разом з зірками українськими. І ми покажемо цих дітей зовсім з іншої сторони. Да? Тобто це великий соціальний проєкт, який налічує і фотозони, і майстер-класи, і все-все-все. Ігрові, до речі, зони великі, да, в яких теж дуже багато буде цікавинок, яких я ще не бачила от, в Черкасах. Я хочу, не хочу розказувати все, бо все ж таки краще прийти і побачити. Але головне, що я можу сказати, що до нас злітаються з усієї України літаки, які хочуть підтримати саме дітей. Для нас приїде мотоколона з Києва, наші байкери підтримують наших дітей, теж приїжджають для того, щоб підтримати їх саме фестиваль цієї мрії, щоб показати свою прихильність до їх майбутнього, що ми можемо допомагати вам розвиватися, да? Лише вибирай напрямок. І навіть у нас буде от такий маленький майданчик, де можна протестувати буде мототехніку. Тобто ми все збирали таке, що може дитина не просто там подивитися на великий байк, але не сісти на нього, да? Не прокататися на нього, не спробувати щось. А підбирали саме так, щоб вона могла це спробувати сама. Тому ми просто чекаємо усіх діточок, мам, татусів з 12-ї години вже першого дня, 26-го числа. І до самого вечора їм буде чим займатися. Ми намагаємось планувати все так, щоб діти не знаходились увесь час, наприклад, там на сонці, а в них була тінь. Тобто все скомбіновано так, щоб у них був комфортний такий час для відвідування фестивалю. Тож запрошуємо і робимо все для того, щоб до нас прийшло якнайбільше людей, тому що вхід вільний, фестиваль безалкогольний. Де ще можна провести отак гарно вихідні з родиною, як не у нас? Так, пане Ярославе, розкажіть, скільки часу тривала підготовка до такого фестивалю і, можливо, які були складнощі? Ну, я включився на стадію підготовки десь місяця півтора-два назад. Складнощів особливо таких не виявлено, ну, не було. Організаційні питання всі вирішували по мірі їх, як вони з'являлись. Аеропорт, він один з небагатьох в Україні, який досі має статус міжнародного, хоча і не приймає зараз літаки. І ще однією метою цього фестивалю – це те, що ми звернемо увагу всіх пілотів, які знають, а знають дуже багато людей про цю подію. Про те, що аеропорт є, аеропорт має великий потенціал, і ми його плануємо відновлювати, щоб він ожив, і показати так само мешканцям Черкас, що аеропорт – це не лише зліт-посадка літаків, а ще й місце, де можна проводити вільний час і вихідні з родинами. Ми вам дякуємо, що ви завітали в студію, розповіли про таку чудову подію. Ми бажаємо, аби більше дітей долучилися до цього фестивалю.